Наша сьогоднішня тема – це тестування та розповсюдження власних застосувань. Отже, почнемо з тестування. Ми трошки відійдемо від розгляду складних задач та їх розв'язування. Подивимось на створення програм дещо з іншого боку. Звичайно, що написати програму – це добре. Що вона працює, то це ще краще. Але якщо ставити на меті створити програму, якою будуть користуватись, чи яка буде вирішувати промислові задачі, то треба приділити увагу тестуванню та розповсюдженню власних застосувань. А що таке тестування? Тестування, англійською software testing, це діяльність, виконувана для оцінки та вдосконалення програмного забезпечення. Діяльність у загальному випадку базується на виявленні дефектів і проблем у програмних системах. Відрізняють різні рівні та типи тестування, зокрема модульне, інтеграційне, функціональне, приймально-здавальне та інше. Ми з вами розглянемо сьогодні модульне тестування, тому що воно здійснюється розробниками, у нас курс все-таки більше присвячений програмуванню. А модульне тестування – це в тому числі і програмування. Тобто це є різні види розробки програм, що ми побачимо чому. І це тестування модульне полягає в написанні програм, що перевіряють інші програми або модулі. Отже, дамо значення. Модульне тестування англійської unit testing спрямоване на перевірку функціонування окремого взятого елемента системи. Цим елементом системи може бути якась функція, модуль, клас і так далі. Модульне тестування полягає у виділенні набору тестових сценаріїв, які англійською називаються test cases, написанні програми для реалізації цих сценаріїв, ну і виконанні написаних програм та оцінці результатів. Окремі тестові сценарії перевіряють, чи видає при заданих початкових даних частину програмного коду, як правило, функція або метод, результат, який відповідає очікуванням. Тобто, для того, щоб розробити тестовий сценарій, ви придумуєте, які можуть бути різні варіанти з цих початкових даних, при яких вам треба перевірити, наприклад, функцію або метод. І далі передаєте ці початкові дані, функцію або метод, як параметри, і очікуєте на результат, дивитесь, який результат ви отримали, і порівнюєте цей результат з тим, який очікувався. Якщо все нормально, то цей тест пройшов, якщо не нормально, то не пройшов. Розглянемо засоби для модульного тестування у Python. В якості засобів модульного тестування у Python застосовують пакети Unit Test та DocTest, що входять до стандартної поставки Python, також бібліотеки від інших компаній та незалежних розробників. Наприклад, відома бібліотека, яка називається NUS, перекладі NIS. Unit Test використовують для побудови та виконання тестових сценаріїв. Окремі сценарії оформлюють у вигляді класу. Точніше, можна сказати, набір сценаріїв оформлюють у вигляді класу. Більш докладно цей пакет ми розглянемо пізніше, а зараз коротко розглянемо DocTest. DocTest шукає тестову документацію, тобто у коментарях, що включена у код програми, то виконує їх, а також перевіряє результати. DocTest вважає, що тестом є будь-який рядок, що починається з стандартної підказки інтерпретатора, мається на увазі будь-який рядок у документації, тобто у коментарі, що починається із стандартної підказки інтерпретатора Python, тобто три знаки більше, після цього рядка можуть йти рядки коду,
Программа, що починається з трьох крапок, і вважається, що рядку, який йде після рядків коду, вказано очікуваний результат тесту. Згадуємо простий приклад цього. Наприклад, якщо в модулі MyModule є функція fact, яка обчислює факторіал натурального числа, а також коментар, що містить рядок, ось такий довгий рядок, тут троє подвійних лапок. Далі from my module import fact, далі p присвоїти fact від 3, і далі 6. Доктест буде вважати це тестом, виконає його та підтвердить правильність результату. То вважається, що ми імпортуємо функцію fact, далі виконуємо таке присвоєння, і результатом має бути 6. Ось. Таким чином все відбувається. Запитання, якщо є, з приводу доктесту. Тепер юніт-тест, який ми розглянемо більш докладно, ніж доктест. Вже пакет юніт-тест та клас тест-кейс. Пакет юніт-тест виконує, було вже сказано, модульне тестування. Для цього у пакет включено декілька модулів та класів. Ми розглянемо модулі UnitTest та UnitTest.mock. Одним з головних класів модулю UnitTest є клас TestCase. Цей клас призначений для створення об'єктів, що містить методи для проведення тестування, тобто для реалізації тестових сценаріїв. Щоб написати власний тестовий сценарій, потрібно написати клас нащадок класу TestCase та включити у нього методи, що здійснюють тестування. І варто зазначити, що імена цих методів можуть бути довільними, але є одне правило. Вони мають починатися з підрядка тесту. Тобто спочатку має йти тест, а потім все, що загалом. Причому тест з маленькою літерою. Для запуску тестів, тобто методів, що зібрано у деякому модулі у класах нащадках TestCase, треба у цьому модулі виконати функцію main із модулю UnitTest. Виглядається наступним чином unitTest.main. Які саме методи перевірки правильності тверджень використовують у тестуванні? Для перевірки правильності тверджень щодо функціонування програми, яка тестується, у класі TestCase є низка методів, імена яких починаються з assert. Кожен з цих методів перевіряє одну умову, один тест, що стосується виконання програми. Якщо ця умова задовольняється, тест вважається успішним, pass, інакше тест вважається неуспішним, fail, відповідно. Більшість цих методів в якості одного або двох перших параметрів мають вирази. Останнім необов'язковим параметром МСЖ є повідомлення, яке буде передано у разі неуспішності тесту. Показано у разі неуспішності тесту. Наприклад, виклик tc.assert=equal від x0, ну і далі такий рядок, формат від x до tc об'єкт класу testCase. У випадку, якщо x дорівнює 5, покаже повідомлення 5 не дорівнює 0. 5 не дорівнює 0. Отже, що ми робимо? Ми порівнюємо тут x з нулем. Якщо все нормально, то тест вважається, перевірка вважається такою, що пройшла. Якщо ж x не дорівнює нулю, то буде показано ось це повідомлення. В даному випадку буде показано повідомлення 5 не дорівнює нулю. Окрім assert-equal є багато інших методів. Зараз ми розглянемо їх, але навіть не всі, тому що їх ще більше. Всі ви зможете знайти у документації модулі юніт-тесту класу TestCase, зокрема. Деякі методи перевірки зібрано у таблиці. TC assert-equal перевіряє, що A дорівнює B. Далі assert-not-equal перевіряє, що A не дорівнює B. Далі assert true перевіряє, що bool від x є істиною. Assert false перевіряє, що bool від x є хибністю. Далі це assert in від a, b перевіряє, що a входить у b. Тобто b може бути якимось списком, кортежем, або послідовністю, і перевіряє відношення in, що a входить у b. Assert in. Далі assert not in від AB навпаки перевіряє, що A не входить в B.
Assert raises with EXC, fun, далее зирочка, две зирочки, КВДС и MSG деревня none. Проверяю еще функция fun с такими аргументами, зирочка, раз, две зирочки, КВДС, инициирую выключение EXC. Тут вы можете проверить еще функция при таком выкладку с такими параметрами, зирочка, args, позиційними та дві зірочки КВД з ключовими. Ініціює виключення EXC. Assert raises це перевіряє. Далі. Assert greater перевіряє, що більше б. Assert greater equal, greater equal перевіряє, що більше рівне б. Assert less перевіряє, що менше б. Assert less equal перевіряє, що менше рівне б. Ось такі є методи для перевірки. TC – це об'єкт класу нащадку TestCase. Запитання, якщо вони є. Вже будемо продовжувати. Розглянемо приклад тестування функції, яка перевіряє, чи є рядок паліндрому. Скласти тести для функції, яка перевіряє, чи є рядок паліндрому. Нагадую, що рядок є паліндромом, якщо він однаково читається з початку та з кінця, без урахування регістру та можливих розділових знаків. Отже, подивимось, які тест-кейси, які тестові сценарії треба розглянути для тестування цієї функції. Ось цей момент є взагалі не завжди неформальним. Ви маєте подумати, які можуть бути різні випадки, що призведуть до можливих помилок. Хоча цей підхід не є до кінця формальним, але деякі правила тут є. Наприклад, якщо у вас у вашій функції є розгалуження, то ви маєте розглянути дві можливих альтернативи. Тобто такі вхідні дані, які вам призведуть до того, що буде виконуватись і одна, і друга альтернатива в розгалуженні. Якщо у вас є цикл, то ви маєте розглянути граничні значення для циклу, і ви маєте розглянути якісь середні значення для циклу. Що мається на увазі граничні значення для циклу? Граничне значення, скажімо, цикл не виконується жодного разу. Або ж граничні значення може бути, якщо там у вас є якась там верхня границя для циклу, що цикл має виконуватись стільки разів, скільки є ось ця верхня границя. І якісь середні значення розглядають. Ось такі загальні правила теж саме стосуються якихось складених типів даних. Якщо в вашій функції параметром є рядок, то ви маєте розглянути випадок обов'язково для порожнього рядка, що, звичайно, функція за документацією дозволяє, щоб цей рядок був порожній. Для якогось такого великого рядка, якщо це його розмір має значення, і для якогось рядка середнього або середніх, можливо, там деякі специфічні варіанти залежать від даної функції і так далі. Отже, для паліндрому, якщо подумати, то можна такі твердження висунути і перевірити потім за допомогою тестів. Що, по-перше, порожній рядок є паліндромом. Далі, симетричний рядок з парною кількістю символів є паліндромом. Далі, симетричний рядок з непарною кількістю символів є паліндромом. Симетричний рядок – це такий рядок, символи якого щорівно віддалені від початку і кінця співпадають. Рядок, у якому символи можуть бути у різних регістрах, але які однаково читаються з початку та кінця, є паліндромом. Далі, рядок, у якому символи розділюючі є, але які однаково читаються з початку та кінця, є паліндромом. Ну і можна розглянути ще таке твердження, що несиметричний рядок не є паліндромом, тобто
оборонне твердження, і так ми і будемо робити. Для перевірки функції з паліндром ми пишемо клас тест із паліндром, як нащадок тест-кейс. У цьому класі реалізуємо методи, які перевіряють твердження, що ми сформулювали вище. Тест 1 із empty, що порожній рядок є паліндромом, тест 2 із even, симетричний рядок з парною кількістю символів є паліндромом, тест 3 із odd, симетричний рядок з непарною кількістю символів є паліндромом, тест 4 із keys, рядок, у якому символи можуть бути у різних регістрах, але які однаково читаються спочатку та кінця є паліндромом. Далі, тест 5 із delim, рядок, у якому є символи розділювачі, які однаково читаються спочатку та кінця є паліндромом. Ну, тест 6 із not, несиметричний рядок, не є паліндромом. Буде дві версії. Друга версія буде відрізнятися тим, що у виклику unit-test-main вказано ключовий параметр verbosity. Для чого? Ми розглянемо вже на самому прикладі. Давайте почнемо спочатку із першої версії. Розглянемо тест паліндром. Ну і бачите, ось ці методи. Вони всі прості, але вони обов'язково не будуть такі короткі, вони можуть бути довшими. В одному, взагалі то кажучи, методі ви можете декілька асерт перевіряти. Тобто немає такого обов'язкового, що один асерт в одному методі. Але часто так і є. В даному випадку так і є. У нас простий тест, проста функція. Ну, до речі, давайте подивимось на саму функцію з паліндром, яку ми будемо тестувати. Вже цю функцію ми взяли із 25-ї теми, там, де ми розглядали, чи є рядок паліндромом з теми загальнобудови глобальних мереж. І ви бачите, що ми з використанням регулярних виразів замінили всі символи розділювачі порожнім рядком. Далі ми перевели рядок до нижнього реєстру і перевіряємо, чи є цей рядок після його зміни симетричним. Запитання з приводу функції з паліндром, якщо вони є. Давайте тепер подивимось на, знову таки, на наш клас. Отже, self-assert true із паліндром від порожній рядок перевіряє, що порожній рядок є паліндромом. Ну і якщо це ось не справджується, то ми показуємо, що в нас не вдалося, що нам не вважаємо, що порожній рядок не є паліндромом, хоча це неправда. Так, далі, is even для рядка з парною кількістю, ну, треба вибрати якийсь конкретний рядок. Ми вибрали рядок ABBA і перевіряємо, що self-assert true із паліндром від ABBA. Ну, і відповідно, якщо щось не так, ми пишемо, що ABBA не є паліндром. Далі. Тест 3 із odd. Перевіряємо, чи є рядок з непарною кількістю символів паліндромом. Ми вибрали рядок ось такий, ABA. Відповідно, перевіряємо self-assert true із паліндром від ABA. Тобто, якщо щось не так, пишемо, ABA не є паліндромом. Ну, далі. Четвертий випадок, тест 4 із keys, тоді, коли у нас є різні регістри. Отже, self-assert true із паліндром від ABA, а велике, B маленьке, а маленьке. Якщо щось не так, пишемо, що ABA не є паліндромом. Тест 5 із delim, коли є символи розділювачі. Ось у нас і символи розділювачі, і верхній реєстр. Хоча це, можливо, не дуже чистий тест, бо тест має перевіряти щось одне. Ну, тут перевіряються і реєстри, які ми перевіряємо в іншому тесті, символи розділювачі, зокрема пропуски, знак оклику. Вже така фраза, я несу гусеня, перевіряємо, що це паліндром. Якщо щось не так, пишемо, що ми вважаємо це не паліндромом. Так, ну і нарешті
из нот, то есть 6 из нот, проверяем, що не є, що паліндром не є несиметричний рядок. Ось Z false із паліндром ABBD. ABBD є паліндром, якщо ми щось неправильно написали. Зверніть увагу на те, що в нас тут є рядки документації кожного з цих методів. Побачимо, навіщо вони пізніше. Ну і main, основна частина, у нас просто це запуск unittest.main. Маєте запитання з приводу цього класу, тести з паліндром. Ми тут імпортували unittest і імпортували функцію із паліндром, яку ми з вами розглядали, ось ця функція, того, що вона була видана. Написали клас для тестування цієї функції. Питання? Куди запустимо? Ми бачимо результат роботи unittest. Що ми тут бачимо? Ну, по-перше, виводиться червоним. Чому? Тому що unittest виводить результати у стандартний файл, який називається stdr. Стандартний файл для виведення інформації про помилки, хоча тести не обов'язково виводять інформацію про помилки, але так прийнято у Python, у unittest, що інформація виводиться у файл stdr, тому ми бачимо червоним цю інформацію, так як інформацію про помилки. Що ми за інформацією бачимо? Тут крапочки, кожна крапочка відповідає одному тестовому методу. Бачите, що в нас їх 6, і відповідно 6 крапочок. В такому режимі просто крапочка означає, що тест пройшов. Ми далі підбиваємо підсумки і є висновок такий, що 6 тестів було запущено, всі вони закінчились за такий час. І окей, це означає, що всі тести пройшли. Запитання. Давайте подивимося, що було б, якби ми щось неправильно написали. Скажімо, якийсь тест би ми написали так, як треба, ну, скажімо, замість D, або А знову. Цей тест, звичайно, не пройде. Ми пишемо про несиметричний рядок, але задали насправді симетричний рядок. Просто побачити, що означає, що тест не пройде. Як воно буде виглядати. Ну і ви бачите, що всі 5 пройшли, F, ну, далі тест із нот. І ви бачите, що пишеться ось наш рядок документації, виводиться сюди, і ми бачимо коментар, що це був за тест. Ну і бачимо, де була помилка. І бачимо, що запущено 6 тестів, і фейл – це загальний результат, а кількість помилок – одна помилка. Питання, якщо є. ББД, повернемо все назад. Бачимо, що це був правильно збережений у нас варіант. Так, подивимось другу версію. Якщо вам не вистачає інформації при проходженні тестів, якщо ви хочете бачити більш докладно, ну, скажімо, у вас декілька сотень тестів, і ви хочете бачити процес, наприклад, вони не так швидко можуть виконуватись, і які саме тести вже пройшли, то ви можете більше інформації видавати. Для цього слугує параметр Verbosity у виклику UnitTestMain. Зараз ми подивимося, як воно виглядає. Друга версія нашої програми. Тут клас TestCase, тести з паліндром. Тут не змінюється в порівнянні з тим, що було. А ось змінюється виклик UnitTestMain. Ви бачите, Verbosity дорівнює 2. Verbosity дорівнює 2 означає, що тут більше буде інформації про ті тести, які пройшли. Якщо ми запустимо це, то ви бачите, що ось тут
кожен тест, у нас є звіт про його проходження. Який тест? Так, далі рядок документації і ще результат. Окей, означає, що пройшов. Ну і всі інші тести так само. Які, а далі в кінці висновок. Замість крапочок, які ми бачили, тут є розгорнута документація по кожному тесту. Ми будемо рухатись далі. Підготовка та очищення тестового оточення. Для тестування часто необхідно спеціально підготувати тестове оточення або створити так званий випробувальний стенд. Англійською це називається тест фіксче. Після тестування цей випробувальний стенд слід очистити або, умовно кажучи, розібрати, щоб він не впливав на подальше виконання програми і на виконання, зокрема, інших тестів. Бо ці тести мають бути незалежні. І в Unit-Test є спеціальні методи для підготовки для очищення тестового оточення. Вони містяться у класі TestCase, і ці методи називаються Setup та Teardown відповідно. Setup для створення тестового оточення, для підготовки, Teardown для очищення. Вже метод setup викликається перед викликом кожного методу, що виконує тест. Треба запам'ятати, що метод setup викликається не один раз у класі, що є нащадком testCase, а викликається кожного разу, коли викликається тестовий метод. Якщо метод setup ви описали, то ваш метод setup буде викликатись перед кожним тестовим методом. А teardown, відповідно, викликається після виклику кожного методу, що виконує тест. Збирання і очищення тестового оточення виконується для кожного окремого методу, а не один раз у класі. Розглянемо приклад на це. Тестування визначення розміру каталогів. Буде знову ж таки у нас дві версії. У темі використання операційної системи ми розглядали приклад програми, яка визначає розміри усіх підкаталогів заданого каталогу. Нехай необхідно виконати тестування цієї програми. Вказана програма містить дві функції, які треба тестувати. GetDirSize вертає розмір заданого каталогу разом з усіма підкаталогами, а GetDirSList отримує список підкаталогів заданого каталогу разом з їх розмірами. Список містить кортежі, розмір, кома, каталог. Так, давайте подивимось на цей модуль. Він у нас був у темі використання операційної системи. І цей модуль, і в ньому є дві функції. Функція getDirSize, ось ви бачите, повертає розмір одного каталогу разом з його підкаталогами. А функція getDirSList бере список усіх підкаталогів, які безпосередньо належать даному каталогу. Далі утворює список кортежів. У кожному кортежі буде розмір і підкаталог. І цей список кортежів буде впорядкований за неспаданням розміру каталогу. Тобто спочатку буде у нас за незростання розміру каталогу. Тобто спочатку у нас будуть найбільші каталоги найбільших розмірів, а в кінці буде в нас каталоги найменших розмірів. Ось так. Запитання з приводу, можливо, цього модулю, якщо є цих двох функцій, бо зараз ми будемо писати тести, які будуть перевіряти ось ці функції із нашого модуля. Наш модуль називається
Дірсайз, тут 21 і 22.01 Дірсайз. Називається цей модуль, ми його будемо зараз перевіряти. Спочатку перевіримо правильність роботи функції, якщо заданий каталог є порожнім. У цьому випадку getDirSize повинна повертати 0, а getDirSList має повертати порожній список. Пишемо окремий клас на це. Зараз не обов'язково, але ми пишемо окремий клас testEmptyDirSize, який є нащадком testCase, та містить два методи для тестування згаданих функцій. testOneDirSize, one and testTwoDirSizeAll. Також пишемо методи для побудови та очищення тестового оточення, оскільки нам потрібен каталог цей порожній, ми ж не будемо шукати десь на диску порожній каталог, його може не бути. Тому ми маємо його створити перед тестом, використати для тесту і потім видалити. Вже ці методи для побудови тестового оточення відповідно будуть setup та teardown. Setup створює порожній каталог, який буде мати ім'я підкреслення тест, а teardown видаляє його. Це буде під каталог даного каталогу, оскільки ми самі володіємо даним каталогом, будемо піклувати, щоб там не було якогось лівого підкаталогу в нашому каталозі з назвою підкреслення тест. Звичайно, що ми б могли там якимось чином використовувати спеціальний Python, є там можливість якісь випадкові ім'я надавати, які не зустрічаються у каталозі, але ми не будемо ускладнювати, будемо надавати ім'я тест з підкресленням і будемо створювати цей порожній підкаталог і потім його видаляти. Давайте подивимось на відповідний наш модуль. T2211 Backup версія 1. Це не то. Вибачте, те, що нам потрібно. Потрібно нам testDirSize. Ось це нам потрібно. Отже, тест, тут ми імпортуємо модуль OS, оскільки ми будемо використовувати unit-test. Ну і імпортуємо той модуль, який ми подивилися, який містить наші дві функції getDirSize і getDirSList. Тепер подивимось на наш клас testEmptyDirSize, який є нащадком unit-test-testCase. І в ньому є такі методи setup. Ну, до речі, ви бачите, що в цих класах, як правило, немає init. Чому немає init? Тому що, як правило, в нас все завершується для одного методу. Тобто нам не треба щось на рівні класа робити. Хоча це не обов'язково, може бути таке, що буде перевизначено init. Отже, setup – це створення тестового оточення. Створюємо порожній підкаталог тесту. smkdir від тесту. А teardown – це очищення тестового оточення. Використовуємо myrandir для видалення порожнього підкаталогу тесту. Все. Тест dirsize1 перевіряємо, що в порожньому каталогі його розмір дорівнює 0. Отже, self-assert equal від getdirsize від тест 0. GetDirSize – це наша функція, яку ми тестуємо, одна з двох функцій. А список підкаталогів для порожнього каталогу має повертати порожній список, тому ми self-assert equal GetDirSList від тест. І тут буде порожній список. При запуску, знову ж таки, у нас буде verbosity2, тобто більш докладна інформація. Чи є запитання якісь з приводу ось цього класу? Так, давайте запустимо нашу програму на виконання. Ну і ви бачите, що
тесту DearSize1, це перевірити правильність обчислення розміру одного оптового. І тут такий тест 2 DearSize2, перевірити правильність обчислення розміру усіх каталогів даного каталогу. Також от два тести і результат, що тести пройшли. Питання ще. Звичайно, дуже простий випадок. Нехай буде треба виконати тестування програми, яка визначає розмір усіх підкаталогів заданого каталогу. У другій версії ми на додачу до класу test-empty-dir-size, який ми вже описали, опишемо ще клас test-not-empty-dir-size для роботи вже з непорожнім каталогом. І відповідно треба підготувати ці непорожні каталоги, записати в них якісь файли відомої заданої довжини, щоб потім перевірити результат. Клас notEmptyDearSize містить ті ж методи, що і клас testEmptyDearSize, плюс внутрішні методи writeOneFile, записати один файл заданої довжини, та makeOneDir, створити каталог з заданою кількістю файлів. Метод setup створює каталог тест, що містить два підкаталоги, один з яких містить ще підкаталог, а метод teardown видаляє каталог тест разом з підкаталогами та файлами. Подивимось, як ми це будемо писати. Можемо написати по-різному, але головна ідея в тому, щоб ми писали файли заданої довжини, щоб потім могли перевірити розмір нашого підкаталогу, який у нас утворився. Отже, у нас тут ос, ще використаємо util для того, щоб видаляти однією командою непорожні підкаталоги. Значить, далі портуємо все. Далі. Метод setup не змінився. Просто так. Ну тут взагалі там test empty dir size, це те, що ми вже розглядали. Звичайно, нічого не змінилось. А ось test not empty dir size, тут вже може бути щось змінено. Що в нас тут є? У нас внутрішній метод writeOneFile. Fname – це ім'я файлу, який буде створений. BytesNum – кількість байтів, які ми запишемо у цей файл. Що ми робимо? Відкриваємо файл у режимі для запису, причому не у тестовому режимі, тому що в тестових файлах там може бути обернена коса RSKN і так далі. Це не цікавить, нас цікавить просто певна кількість байтів, що файл мав визначений розмір. Тому ми його відкриваємо в бінарному режимі. Далі визначаємо, що ми будемо туди записувати. Bytes, list, від range, від bytes нам. Тут range нам дозволяє вказати, що там будуть записані байти, скажімо, від значення 0, 1 і так далі. Вважаємо, що кількість байтів не буде більше, ніж 255, буде більше, ніж 255. Це не спрацює, але це нам не потрібно. Нам потрібно декілька файлів, просто з декількома байтами, щоб ми могли порахувати розмір самі тут, і щоб ми могли перевірити, що те, що ми тут порахували, буде правильно працювати. З нашої функції. Ну і далі write-to-write, записати цей рядок байтів у файл і запам'ятати, що ми збільшили кількість байтів. Загально self-size, це буде розмір каталогу. Якщо ми записуємо даний підкаталог якийсь файл, то ми маємо якимось чином це запам'ятати. Ось це буде таке у нас self-size. Буде таке поле в нашому класі, яке буде використовуватися для того, щоб запам'ятовувати розмір одного підкаталогу. Запитання, якщо є з приводу цього методу.
Далі, MakeOnDir. MakeOnDir створює один підкаталог, дірнейм його ім'я, а файл знам – це кількість файлів, які мають бути записані у цей підкаталог. Ми будемо записувати файли у даний підкаталог таким чином, що кожен файл буде мати різну кількість байтів, для того, щоб файли все-таки були не однакового розміру, а різного розміру. Ми будемо робити так, що ми в кожен наступний файл будемо писати ще плюс один байт. Деяка мінімальна кількість байтів, яку ми будемо тут використовувати, self-min-bytes. І будемо в кожен наступний файл у каталозі писати один байт більше. Як це все виглядає? MakeOnDir від DirName створюємо цей каталог. Далі for in range від FileSNum. Далі ми перевіряємо, що в нас перевіряємо цикл в циклі. Повторюється стільки, скільки в нас є файлів. Ми будуємо ім'я файлу, щоб всі імена файлів були різними. Бачите, що тут буде ім'я під каталогу, а тут буде ім'я файлу, і після імені файлу буде ще додаватись його номер, скільки у нас. Тільки ми пишемо цей підкаталог, ми можемо знову ж таки це безпечно робити. Таких файлів там не буде з такими іменами. Будемо створювати файл 0, файл 1, файл 2 і так далі. Далі викликаємо наш метод writeOneFile. Fname – це побудоване ім'я, і minbytes плюс i – кількість байтів, які треба в нього записати. Запитання. Розглянемо тепер встановлення тестового оточення setup. Вже cell size присвоїти 0 спочатку. Cell size, нагадаю, що це розмір одного підкаталогу. Self result присвоїти порожній список. Це список каталогів разом з їх розмірами. Це те, що ми будемо перевіряти потім. Self min bytes нехай буде 3, тобто 3 байти, мінімальний розмір файлу. І далі треба створити підкаталог тест. Створюємо підкаталог тест з нулем файлів, тобто файлів безпосередньо під каталозі тест не буде. Далі створюємо підкаталог тест dir1 з двома файлами. Dirname присвоїти тест плюс osep плюс dir1. Osep, нагадаю, що це символ розділювач для шляху у каталогах. Ось таке ім'я. Далі self-make-one-dir викликаємо dirname2. Це означає, що в нас буде підкаталог каталогу тест з ім'ям dir1, і в ньому буде два файли. У першому файлі буде 3 байти, і він буде називатись файл 0. В другому файлі буде 4 байти, і він буде називатись файл 1. Ось таке ми будемо робити. Далі ми створюємо ще один підкаталог, тест dir1-subdir з трьома файлами. Тобто підкаталог каталогу dir1 з трьома файлами. self-make-one від dir, dirname плюс osep плюс subdir1. Ну, dirname – це наш був шлях до нашого каталогу dir1. Тут ще буде subdir і 3. Це означає, що ми створюємо ще один підкаталог з трьома файлами. І додаємо до self-result append self-size і dirname. Після того, як ми створили все, в нас self-size змінюється. Чому? Тому що в цьому методі writeOneFile, ви бачите, що змінюється self-size. Тому змінюється у нас ось тут. І ми його змінили. Self-size – це той розмір каталогу, який ми очікуємо. Загальний розмір. Self-result append, відповідно, dirname для цього каталогу. Далі створити підкаталог тест dir2 з одним файлом.
Дірне МТС плюс УСЕП ДІР-2, створили підкаталог ДІР-2 з одним файлом. І, відповідно, перед цим SELSIZE присвоїли номер, оскільки нам, знову ж таки, треба порахувати розмір нашого другого каталогу. Ну і SELF-RESULT-APPEND SELSIZE DIRNAME. Так. Отже, тут має бути в нас розмір другого підкаталогу 3. Так. Ну і порядкувати список каталогів за незростанням розміру. Self result sort reverse дорівнює true для того, щоб перевірити результат. Ось це підготовка тестового оточення, яка в даному випадку, ви бачите, тут вже не є тривіальною, що можливо. Питання. Все інше просто. Teardown, що util rem3 від тест, видалити підкаталог тест разом з усіма його підкаталогами і файлами. Далі тест dir size 1, треба перевірити правильність обчислення розміру одного каталогу. Оскільки в нас підкаталог dir2 з одним файлом, то в ньому розмір буде self-min-bytes. Ми перевіряємо, що в ньому розмір усіх файлів, там буде один файл, і він має бути розміром min-bytes. Перевіряємо це. А dir size all треба перевірити, що в нас наш get dir list функція повертає список, який буде дорівнювати self-result. Self-result, це будувало, нагадую, список з кортежів, розмір каталогу, підкаталогу і саме ім'я підкаталогу. Запуск unit test main, вербусити два запитання. Давайте запустимо програму. Нагадаю, що в нас тут два модулі, той, який був, test empty dir size. І ще один у нас тест not empty dir size. Всі ці тести мають зараз у нас пройти. Ну, ви бачите, все нормально. Чотири тести виконано, і всі тести пройшли. Запитання. Так, давайте зробимо перерву приблизно на 5 хвилин, після неї продовжимо.
Так, будемо продовжувати. Виникли запитання з приводу цієї програми. Давані об'єкти. При тестуванні часто виникає необхідність замінити деяку існуючу функцію або модуль, або клас даваним об'єктом. В термінах Python називається mock object. Це якраз object у даваний об'єкт, тобто mockery, це взагалі то кажучи глузувати. В англійській мові давані об'єкти потрібні у таких випадках. Ізоляції програми, яка тестується, використання зовнішніх програмних інтерфейсів або ж відсутності реальних об'єктів. Розглянемо докладно кожен з цих випадків, що це означає. Що таке ізоляція? Ізоляція програми, яка тестується, це відключення посилань на зовнішні модулі для того, щоб перевірити тільки функціональність даного модуля. Просто якщо використовуємо якісь інші модулі, то ми відключаємо даний модуль від інших, ми його імітуємо заздалегідь очікуваними результатами, ну і далі тестуємо тільки цей модуль. Що це нам дає? Нам дає те, що ми можемо перевірити функціональність даного модуля незалежно від інших. Тобто, якщо є якісь помилки, то, можливо, вони в інших модулях, а не в даному модулі, якщо тести цього модуля проходять. Далі, використання зовнішніх програмних інтерфейсів може мати певні обмеження. Наприклад, обмеження за швидкістю з'єднання або обмеження на кількість безоплатних запитів. Багато різних веб-сервісів надають певну кількість безоплатних запитів, і далі всі запити йдуть платними. Або взагалі просто всі запити платні за певну плату. І тому для тестування, звичайно, немає сенсу витрачати кошти. Можна зробити від'єднання від зовнішніх сервісів, замінивши їх ось цими даваними об'єктами. Далі, у таких, відсутність реальних об'єктів. Можливо, це третій випадок, якщо модуль, у якому повинні створюватися ці об'єкти, ще не розроблено. Ну, дійсно, що може бути системи з багатьох модулів, якийсь модуль вже розроблений, ми хочемо його протестувати, а інші модулі, які використовуються, ще до кінця не розроблені. Це можлива ситуація. Звичайно, що інтерфейс модуля, який ми використовуємо і тестуємо у цьому, і відключаємо, у цьому випадку вже повинен бути відомий. Тому давані об'єкти, тоді давані об'єкти використовують замість реальних об'єктів до їх створення. А яким чином це можна використати? Це не єдиний шлях, але більш розповсюджений в простих випадках – це використання функції patch. Python заміна реального об'єкту даним здійснюється за допомогою функції patch. Функція patch реалізована у модулі unittest.mock. Функцію patch можна використовувати як декоратор з параметрами, як менеджер контексту або як звичайну функцію. Найчастіше patch використовують як декоратор. Часто використовують як декоратор, часто як менеджер контексту. Функцію рідше використовують. Вже якщо використовують як декоратор, то цей декоратор застосовують до методу, який виконує тестування. Виглядає це приблизно так. Пишуть декоратор patch і цей декоратор з параметрами. Ну і тут object to mock, це той об'єкт, який ми маємо замінювати удаваним, причому тут вказують шлях до цього об'єкта у вигляді рядка, шлях з точки зору Python. Далі, якийсь метод, який виконує тестування, self і далі mockObject. Так це виглядає. Object to mock – об'єкт, який треба замінити. MockObject – це вдаваний об'єкт, який буде використовуватись у методі тестування testMethod та функціях, які він викликає замість object to mock. Треба відмітити, що застосування patch додає один параметр до методу тестування. Ви бачили, що зазвичай методи тестування не мають параметрів, а якщо ви використовуєте patch, то тут з'явився параметр mockObject. Запитання, якщо вони є станом на зараз.
Запитання використання печі в якості менеджера контексту виглядає так. VSPatch, ObjectMock, SMockObject, далі щось. Ось тут ви можете в одному тестовому методі декілька разів використати печ для різних об'єктів, в тому числі і щось для них виконати. Це надає трошки більшої гнучкості, ніж декоратор, оскільки декоратор розраховує тільки на один об'єкт, і в усьому методі тестовому буде тільки ось це застосовувати. Якщо у вас є менеджер контексту, то ви можете змінювати видавані об'єкти і регулювати. Після заміни реального об'єкту даваним ми можемо робити деякі речі для того, щоб проводити тестування. Зокрема, ми можемо вказувати значення, що повертається. Якщо у вас удаваний об'єкт, це якась функція, то MockObject Return Value присвоїти є. Ми просто вказуємо, що значення, яке буде повернуто, має дорівнювати є. Або ми можемо вказати так званий побічний ефект виконання функції у вигляді виключення або послідовності для моделювання генератора. Тому object.siteEffect присвоїти LST. Що це означає? Це означає, що цей список містить ті значення, які будуть повертатись. Ну і, умовно кажучи, при першому виклику нашого MockObject всередині тестового методу буде використовуватись перший елемент списку, при другому виклику другий елемент списку, то що. Або взагалі ми можемо замінити цей об'єкт класною функцією, якщо нам треба якісь нестандартні дії виконувати, або модулем, класом, можемo написати MockObject, свойти MyFunc. Ось таким чином. Тобто тут багато є різних можливостей для вдаваних об'єктів. Питання? Розглянемо приклад тестування тієї ж самої програми розміру каталогів з використанням печ. Можу виконати тестування програми, яка визначає розміри усіх підкаталогів заданого каталогу, ізолювавши цей модуль від модуля OS. Ось така задача. Ми ж використовуємо модуль OS в getDirSize, getDirList. А ми можемо спробувати протестувати тільки getDirSize і getDirList, не використовуючи модуль OS, а замінивши його удаваним об'єктом. Для ізоляції програми від модуля OS ми застосуємо функцію patch як декоратор. Ось таким чином patch тут буде t2201-dirsize-v1-os, test1-dirsize-1 і self-my-os. Таким чином ми замінюємо весь модуль OS на удаваний об'єкт my-os. Коли ми замінюємо якийсь модуль, то ми маємо замінювати не його у Python взагалі, а тільки в тому модулі, для якого ми проводимо тестування. Отже, ми проводимо тестування нашого модуля T2201-dirsize-v1. І саме в ньому ми маємо замінити OS, який туди імпортується, на наш модуль MyOS. Тому ми використовуємо такий запис. Шлях, тобто сюди t-dirsize1.os. Це той ос, який ми імпортували сюди цей модуль. Саме його ми замінюємо на наш удаваний об'єкт, який ми назвали тут myOS. Методи t-dirsize1 необхідно задати значення, що повертаються до усіх функцій модуля ос, який ми використовуємо, і функції, що тестуються, або задати нові функції замість функції модуля ос, наприклад, myJoin, myWalk. Версія 2 програми відрізняється тим, що демонструє використання печ в якості менеджера контексту, також замість власних іменованих функцій myJoin, myWalk використовується лямбда функція та побічний ефект. Давайте подивимось спочатку першу версію, потім другу версію до цього прикладу. Отже, імпортуємо юніт-тест. З юніт-тест мок ми імпортуємо печ.
Імпортуємо наш модуль dirsize.v1, там, де в нас описана функція getDirsize і getDirsList, які ми вже тестували минулого разу, але без використання вдаваних об'єктів. Пишемо наші власні функції, які мають замінити функції join і walk із модуля us. Відповідно, тимчасову реалізацію, бачите, us pass join, просто return get. У нас однаково, що буде робити join, хай повертає просто свій другий параметр. І my walk, це реалізація walk, вона має повертати список, що складається з кортежів, кожен кортеж з трьох елементів. Ну, так, як робить взагалі функція walk. Воно walk повертає не список, а є генератором, але в даному випадку ми будемо повертати список, що при виконанні дасть той самий ефект. Вже повертає список, ось тут каталоги dir1, буде один підкаталог з двома файлами, файл 1, файл 2. Так, а під каталозі dir2 буде в нас... Знову ж таки, два файли, файл 1, файл 2, а dir3 буде мати, нехай, файл 3, файл 4 і файл 5. Тут ми можемо повертати все, що завгодно, те, що ми хочемо, то і можемо повертати. Тут нам не треба створювати каталоги, все те, що ми робили, створення тестового оточення, тут не потрібно. Чому? Тому що ми підмінили модуль OS. Ми будемо замість OS використовувати наш myOS і будемо удавати, що ми створили каталог, що в нас є каталог з файлами, а замість цього будемо просто працювати з результатами певних функцій. У реальних підкаталогів ми тут створювати не будемо. Питання, якщо вони стануть на зараз. Немає запитань. Тест dirsize. Ну, ви бачите, ми застосовуємо функцію patch як декоратор, підмінюємо us на myos, і далі ми myos pass getSize return value присвоїти 2. Тобто ми функцію getSize, яка є у модулі pass пакету os, ми кажемо, що вона завжди буде повертати значення 2. Тобто розмір файлу, начебто уявного, у нас буде завжди дорівнювати 2. Join, нехай повертає нам spas join, return value, повертає нам, нехай порожній рядок. Join нас взагалі не цікавить. І walk, нехай повертає нам, бачите, dir, файл 1, файл 2. Що це буде означати? Що це буде означати? Це буде означати, що в нас, ну, давайте подивимось знову ж таки на нашу функцію, для того, щоб... Ви бачите, ця функція getDirsize, яку ми будемо тестувати. Що ми тут робимо? Ми тут робимо for root dirs files in oswalk. Бачите, від dir. Тобто oswalk нам повертає, тут воно є якимось генератором, ну а в нашому випадку це буде список. Size плюс присвоїти сам від ospass getSize, ospass join root name. Join на коло, ми просто знаємо, що ospass getSize нам поверне значення 2 для будь-якого файлу. Якщо в нас 2 файли, то загалом ми маємо мати суму 4. Оскільки у нас буде 2 файли. А чому у нас буде 2 файли? Тому що ми ось так сказали результат повернення нашого функції oswalk. Тобто має oswalk, який використовується замість oswalk, поверне нам, начебто, один підкаталог і, начебто, двома файлами. Тому ми тут перевіряємо, що getDirsize від dir має дорівнювати 4. Запитання. Друге, getDirsize, ось тут ми використовуємо вже myJoin і myWalk. Насправді ми могли використати і в першому випадку, але нам це було не цікаво. А в другому випадку ми використаємо функції myJoin і myWalk. Так, відповідно, вже тест 2 dirsize має ospass getSize return value знову 2. Далі join myJoin. Далі
ось ок, нехай буде myOk, це просто демонстрація того, що ми можемо використовувати власні функції. Далі, ось ListDir return value, нехай буде складати, повертати два підкаталоги dir1 і dir2. Бачите, чи тут повертає два підкаталоги, наш список двох підкаталогів. Ну і далі isDir return value true, нехай буде у нас. Тут для кожного із цих елементів, нехай isDir нам повертає true. Звідки, знову ж таки, треба дивитись на нашу функцію getDirsList. Бачите, що тут робиться. forDir in LST, fullPass, ospassJoin від директора dir, повний шлях. Далі isDir, перевіряємо, чи є цей шлях каталогом. Якщо цей шлях каталогом, то dirSizeList, append, getDirSize від fullPass, fullPass. Тобто ми тут викликаємо getDirSize. Далі ми додаємо повний шлях до каталогу, який нам поверне ospassJoin. Так, після чого ми сортуємо порядковий список за незростанням. Ось так працює dirSizeList, тому ми тут просто беремо і замість того, щоб використовувати ось, ми використовуємо наші функції ospassJoin. Відповідно, оскільки ми викликаємо listDir, ми використовуємо. І ми будемо використовувати, знову ж таки, тут, оскільки ми викликаємо getDirSize, то ми будемо використовувати ось-walk і будемо ospassJoin використовувати. Ось так. Давайте повернемось до нашого тестування, і тут spas isDir return value true. Далі assert equal getDirsList від dir, значить 10 dir 2, 4 dir 1. Звідки це береться? Звідки це береться? Подивимось на наш myWalk, який ми використовуємо. Ось тут у нас виходить, що якщо у нас підкаталог dir 1, то буде повернути ось один такий, а підкаталог з двома файлами. Тут зрозуміло. Якщо ж у нас підкаталог dir2, то буде повернуто dir2, далі файл 1, файл 2, і dir3, файл 3, файл 4, файл 5. Тобто тут 5 файлів буде у нас у цьому підкаталозі. І загальний розмір цього підкаталогу, звичайно, буде у нас 10. Тому ось тут ми очікуємо, що буде 10. І ім'я буде dir2, тут буде 4, і ім'я буде dir1. Запитання. Запитання. Якщо ми запустимо, то ми побачимо, що обидва ці тести пройшли, і все нормально. Тому успішно використали удавані об'єкти. Зараз розглянемо другу версію, в якій те ж саме робиться, але трошки іншим шляхом. Може, знову у нас тест dir size 1. Тут ми вже використовуємо patch як менеджер контексту. Вже без patch, t22 dir size with os, as my os. Тут return value 2, тут буде ospassJoin return value, виходить порожній рядок. І ospwalk side effect, ось такий список із одного елемента. Вже side effect, нагадаю, дозволяє нам задати список, який буде імітувати генератор. В даному випадку поверне тільки одне значення, ось цей список з одного елемента, з одного кортежу. Буде в нас один виклик і поверне одне значення. Далі serve assert getDirSize dir 4. Тут результат той самий, оскільки два файли і return value буде 2. А dirSizeAll, тут ми
замість власних функцій ми використовуємо знову ж таки ось цей побічний ефект, side effect, і знову ж таки використовуємо patch як менеджер контексту. Get size буде знову ж таки повертати 2 завжди. Далі hospice join буде така лямбда функція, яка повертає другий параметр. Ну і тепер ми будемо услуг side effect, тут буде dir1, файл 1, файл 2, це для першого підкаталогу, і для другого підкаталогу буде там другий випадок. Тут двічі ми будемо викликати услуг, і перший раз воно нам буде повертати ось таким. Список з одного елементу. А другий раз буде повертати нам ось такий список з двох елементів. Тут буде 5 файлів. Ну і ось list dir return value. Нехай буде знову ж таки в нас два підкаталоги dir1, dir2. Тут не змінюється з попереднього варіанту. List dir return value буде true. Ну і результат має бути таким самим, як і минулого разу, оскільки ті ж самі у нас результати повертаються. Питання. Давайте запустимо цю програму. Ну і бачите, що все пройшло нормально, тобто ми тут нормально використовували наші удавані об'єкти. Ще питання, якщо вони є. Запитання. Так, будемо продовжувати і розглянемо розповсюдження власних застосувань. Вже модульне тестування ми розглянули в тому обсязі, який планувався. Розглянемо тепер розповсюдження власних застосувань. Розповсюдження власних застосувань полягає у підготовці інсталяційного пакету та його розміщенні на доступному ресурсі. Цим доступним ресурсом може бути просто диск комп'ютера або ресурс у мережі. І, як правило, у мережі використовують загальнодоступний ресурс Python, називають воно Python Package Index або PyP. Щоб розмістити свій пакет на цьому ресурсі, треба створити на ньому аккаунт та зареєструвати свій проєкт. Ну і спочатку рекомендується попрактикуватись на тестовому ресурсі, який має ось таку адресу, де можна там спробувати розмістити свій проєкт, він там довго не буде жити, але головне, що ви перевірите всі можливі помилки, які можуть виникнути саме в процесі цього розміщення, і потім не будете їх допускати, коли ви будете на загальнодоступному ресурсі розміщувати, бо цей ресурс бачив весь світ. Тому треба, звичайно, акуратно на ньому розміщувати свої пакети. І різницю підготовки пакетів, що містять тільки Python, до пакетів, які мають вставки з бінарним кодом. Частіше це скомпільовані файли мови програмування C. Так само є особливості розповсюдження пакетів, що залежать від тієї чи іншої операційної системи. Ми розглянемо найпростіший варіант підготовки до розповсюдження пакету, який містить тільки програму Python. Як виглядає підготовка структури каталогів для власного пакету? Спочатку треба створити порожній каталог, ім'я якого співпадає з ім'ям пакету, що буде розповсюджуватись. Потім наповнити цей каталог під каталогами та файлами. Каталог повинен мати приблизно таку структуру. Package name – це верхній рівень, далі в ньому readme.txt, далі підкаталог doc, там documentation.txt, далі підкаталог, знову ще один package name, і в ньому файли init.py, модуль 1.py і так далі, модуль npy. Підкаталог може бути utils, підкаталог може бути examples, приблизно така структура. Ну, що обов'язково? Ну, обов'язково фактично, що це має бути readme, що це має бути якась документація і package name, в якому мають бути ось розміщені. Якщо пакет супроводжується тестами, то додається підкаталог тест, можуть бути додані інші підкаталоги або забрані зображення, наприклад, utils. Файл readme.txt містить короткий опис пакету та його застосування. Файл documentation.txt більш докладний опис.
Далі, після створення та наповнення каталогу пакету необхідно створити та зберегти у каталозі package name файл setup.py. Файл цей файл має приблизно такий вигляд. Setup.py from distutils core import setup. Це функція setup, яка буде викликатись. І далі викликати цю функцію setup. Name дорівнює package name, ім'я пакету, version дорівнює версія пакету, author, автор. Email, пошта автора, URL автора, packages – це модулі, які будуть упаковуватися у пакет. Тут ці модулі, які містять файли Python. Функція setup здійснює підготовку пакету до розповсюдження. Distutils core – це модуль, який містить функцію setup. Запитання. Окрім файлу setup.py, у каталозі PackageName треба створити текстовий файл, який має називатись manifest.in. Всі назви тут обов'язкові. У якому вказати файли, що не є модулями пакету, але потрібні для його розповсюдження. Наприклад, файл manifest.in може включати ось такі рядки include.txt, recursive include examples, зірочка, recursive include, doc, зірочка. Вказує на те, що пакет треба включити усі текстові файли з каталогу PackageName, а також усі файли з каталогів PackageName.doc та PackageName.examples. Так, запитання. Далі, створення архіву, що буде містити інсталяцію пакету, здійснюють командою os python setup.py.sdist. Результатом виконання цієї програми буде створення каталогу package.name.sdist та запису цей створений каталог з архівованого файлу, який містить усе необхідне для подальшої інсталяції пакету. Для подальшої інсталяції пакет можна розмістити на PyP або залишити на диску. Інсталяція здійснюється за допомогою стандартної програми pip пайтоновської. Якщо пакет завантажено на PyP, достатньо виконати команду os pip install package name. Для інсталяції з диску потрібно вказати повний шлях до каталогу пакету package name pass. Pip install package name pass. Так виглядає інсталяція. Питання. Давайте розглянемо приклад простий. Розповсюдження пакету для резервного копіювання, backup. Створити файл для розповсюдження пакету, що здійснює резервне копіювання файлів, заданих каталогом. Саму програму для резервного копіювання ми розглядали у темі використання операційної системи. Щоб побудувати пакет для подальшого розповсюдження, створимо каталог демо backup, так буде називатись наш пакет, разом з потрібними каталогами. Demo backup, далі буде всередині readme.txt, далі doc.documentation.txt, буде ще під каталог демо backup, в ньому будуть файли backup.py, config.txt, config.dict.py і schedule.py. І каталог з examples, каталог з прикладами. Давайте подивимось, тут вже створено в мене такий підкаталог, демо бекап. Ось він. В ньому є демо бекап, є каталог з відповідними програмами. Ось бекап, наша програма. Далі наш config.dict, робота з конфігураційними файлами. Schedule, програма для планування запуску бекапу за часом. Це все те, що ми розглядали у нашій темі використання операційної системи. І need.py тут порожньо, нам нічого не потрібно, не його записувати. Далі. Док – це документація пакету. Тут є певна документація, яку ми можемо переглянути за допомогою текстового редактора нормального. Пакет демо бекап для резервного копіювання. Що тут таке резервне копіювання?
і так далі. Тут є відповідна інструкція щодо конфігураційних файлів для резервного копіювання. Ось таке, така документація якась є на пакет. Далі в нас є маніфест in, а файл є readme.txt. readme.txt – це більш коротка така документація на наш пакет. Отже, що це за пакет, які пакети, які стандартні модулі Python цей пакет використовує. Далі, що в нас є ще, є manifest in. Які ми включили зірочка txt, recursive include examples, зірочка, doc зірочка і demo backup. Зірочка txt. Тобто ось таким чином ми включаємо усі необхідні нам файли додатково до пакету. Так, і що ми ще не розглянули, examples, тут є деякий приклад бекапу для бекапу каталогу, яким чином треба використовувати наш бекап. Ось так, запитання, будь ласка. Має запитань. Ми також створимо та запишемо файл setup.py. Відповідно, setup name demo backup version 1.0 also. Я, email, відповідно, пошта. Відповідно, URL і packages – це тільки демо-бекап і маніфестин, які ми вже переглянули. Ці файли ми створили. І після цього командою Python setup psdist ми можемо створити наш підкаталог з потрібним нам архівом. Отже. Давайте перейдемо в наш підкаталог. Прийшли. Ну і тепер ми можемо в ньому цією командою створити потрібний нам архів. Python setup.py із dist. Ну і бачите звіт про створення. Перевірка, обробка файлу маніфест, далі обробка підкаталогів і створення відповідних підкаталогів, створення архіву і все. Завершилось нормально. Якщо будуть помилки, то ви тут побачите якісь помилки в цьому звіті. У нас помилок не було. Подивимось на результат нашої роботи. З'явився, ви бачите, підкаталог dist. В цьому підкаталозі є ось архів demo-backup та rsgz. Давайте відкриємо допомогою 7-Zip. Відкриємо цей архів. Ну, і ви бачите, в цьому архіві ось демо-бекап. Демо-бекап і структура каталогів, які є. З'явився ще файл package.info. І ось тут модулі, які ми були. Далі. Запитання. Далі командою просто pip ми можемо встановити цей модуль. Він буде встановлено у поточній версії інтерпретатора path. Наступним чином pip install path для інсталяції з диску. Запитання ще можливо. Запитання, чи ми розглянули у цій темі тестування, модульне тестування, засоби для модульного тестування у Python, пакет unit-test та клас test-case, методи перевірки правильності тверджень, підготовка та очищення тестового оточення, удавані об'єкти та функції patch, розповсюдження власних застосувань, підготовка структури каталогів,
для власного пакету і написання setup.py та файлу manifest.in, а також створення архіву та подальша інсталяція пакету. Ще є питання з приводу цих пунктів, де можна подивитись в цих джерелах, можна подивитись і промок object, можна ще почитати тут, звичайно, перелік, як завжди, не є вичерпним. Ще запитання, якщо є до мене. Має запитань, тому я вам дякую за увагу. На цьому ми завершуємо сьогоднішню лекцію і завершуємо наш курс. Сподіваюся, що він був для вас корисним. Ви зможете використати ті знання, які ви отримали. У подальшому на цьому все і до побачення. Дякую. Да, ну, що стосується іспиту, я хочу сказати, що всі запитання до іспиту я відправлю в групу і про те, як іспит буде проходити, ну, зараз також вам розповім, але вже після завершення безпосередньо нашої.